І на каналі Новий сад. Отримав посилку з садовим інструментом, замовляв я окульоровочний ніж. Це німецька фірма Tina. 685 модель, а саме TINA 685L. L це модель для лівої руки. Я працюю лівою рукою, тому. Замовив ніж саме під ліву руку. Дані ножі рахуються професійними, дуже гарно себе рекомендують. Детальний огляд даної моделі буде під час сезонної окуліровки. тоді більш конкретно зможу сказати я про цю дану модель, як в неї працюється, і взагалі як він лежить в руці. Якщо не помиляюсь, дані ножі в Німеччині виготовляються вручну. Модель виконана дуже гарно, ручка удобна. Дана модель не є складною, тут лезо не складається. Також замовив собі сікатор знаковальною. Раніше Ніколи сікаторами з наковальні не працював, завжди працював з зав обідними. Тому для мене це буде щось нове. Замовив я професійний сікатор фірми Льове німецький, а саме модель 807, яка є з наковальною. Наковальня зігнута, тому що є також моделі з прямою. Даний садовий інструмент я замовляв на сайті Sartoman Сад. Силку з його інструментом залишу в описі. Дана модель є дуже гарно, гарна виконана робота. В руці досить важкий. Зараз, після коротенького такого огляду, приступимо до. Огляду більш практично. Зараз трішки потестуємо наш, наш сікатор льови. Я вже працював ним близько трьох днів. Висновки для себе я вже зробив. Коротенько хочу поділитись з вами. Отже, сікатор, коли бере його в руку, відчувається відразу, що це є. Професійний інструмент, який є також недешевим. У руці він дуже є удобний. Працювати ним досить легко. Як я сказав, раніше ніколи не працював сікаторами з наковальною, завжди працював з обвідними. Але за цих декілька днів. Я дуже задоволений роботою сікатора фірми Льове, особливо з наковальнею. Завдяки тому, що в нього є наковальня і ріжуча сторона є дуже тонкою, зріз робиться досить легко. Зробимо декілька зрізів на абрикосі, так як це є одна з най Твердіших культур. Також ще хочу сказати, що, так як я є лівша і працюю лівою рукою, то для мене ця модель знаковальною є просто ідеальною. Тому що, коли я працював з обвідними сікаторами, які були обвідними для правої руки, то мені завжди приходилося ріжучою стороною. Розвертати руку і прикладати нижньою частиною до місця зрізу. А ось дана модель з наковальнею, я можу працювати з любої сторони і правою рукою, і лівою, і взагалі ніяких проблем немає. Також важливе питання, яке цікавило мене, так як я ніколи не працював з обвідними сікаторами, це чи не буде він залишати. Маленькі пеньочки, коли нам потрібно зрізати на кільце. І як показала практика, що зріз він проводить дуже гарний. Тобто ніяких пеньок він не залишає і працює бездоганно. Ріже як по маслу. Дуже легко справляється із тонкою деревиною, і з товстою. Взагалі, хто ще не працював з сікаторами фірми Льови і особливо з моделлю на на мій погляд, на ковальня вигнута працює краще, ніж на ковальня пряма. То рекомендую для тих людей, які. Часто займається обрізкою, і для того, щоб у вас сама кість руки не втомлювалася, рекомендую працювати з хорошим інструментом. Тому що це ваше здоров'я. І також важливо, що такий інструмент робить дуже високоякісні зрізи. Отже, такий коротенький огляд. Даного інструменту, надіюсь, по мірі можливості, якщо в мене буде з'являтися новий інструмент, також буду знімати коротенькі відеогляди. Підписуйтесь на канал Новий Сад. До побачення!